Сів собі тут. А він ж коли що проходить? Я бачу, взагалі ні поваги, нічого нема. І не дай Боже, ви хоч раз зробите який право, крок ліво чи вправо. Ви разом з Яремою підете туди, куди ви маєте йти. Я думаю, що ви зрозуміли. Це вам не януковицька влада. Це влада народу. І щоб ви розуміли, вже не рішається в Україні. Тому я вас дуже прошу. Не бійтеся цього. Зараз система в державі помінялась. Ви, може, не в курсі, помінялась. Говоріть так, як вас говорять. Так, у нас не все дуже добре. Але ця справа, вона може розрушити систему. Вона потягне всіх на дно. Всі почнуть здавати одне одного. Тільки, щоб не сісти по ньому. Тільки, щоб на ними не, знаєте, рука правосуддя народного не появилась. Тому я вас прошу, не мовчіть. Можна вірте мені. Відповідається з одної сторони. Ті, хто правили вами, коли вони йшли на вибори, я давав інформацію міністрам. 2000 році, а до 2010 разів ті, хто з вашої сторони правили,